Саме вітання на світові час новин. Головні факти на першу половину дня. Україна розробляє нові кроки для співпраці з теперішньою адміністрацією Сполучених Штатів. Глава української МЗС Дмитро Кулеба заявив, що поки американці сплять після дня інавгурації, наші дипломати вже будують плани цього року вивести стратегічне партнерство двох країн на якісно новий рівень довіри та взаємодії. Очевидно, що для України і для світу настали часи змін, оскільки Америка – надпотужна країна, а Байден – не Трамп, то слід очікувати іншої зовнішньої та внутрішньої політики. Він вже підписав перші 17 указів, і більша частина з них скасовує рішення Дональда Трампа. З Путіним загравати новий президент теж не буде. Принаймні, він дзвонитиме союзникам, але очільника Росії набирати не збирається. Що стосується нас, очевидно, курс на допомогу буде незмінним. Сполучені Штати залишатимуться непохитними у своїй підтримці України. Про це заявила тимчасова повірена у справах США в Україні Крістіна Квін. Однак передусім Байден сконцентрується на об'єднанні самих американців. Про перші кроки та призначення. Оксана Лотоцька. Америка, а з нею і весь світ, уважно стежать за першими кроками нового президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Після складання присяги він підписав перші 17 указів. 9 з них скасував деякі рішення свого попередника Дональда Трампа. Зокрема, повернув країну до Всесвітньої організації охорони здоров'я та угоди щодо змін клімату. Також Байден дав старт антиковідній ініціативі «100 днів у масках». Вона передбачає обов'язкове носіння масок у федеральних установах. Офіційна сторінка президента США в Твіттері перейшла під контроль Байдена. Його перший допис про те, що він не гаятиме часу, одразу приступає до роботи, схвалюючи рішучі дії і надаючи негайну допомогу американським сім'ям. Також Байден прочитав традиційний лист, який американські президенти залишають своїм наступникам в овальному кабінеті. Послання від Трампа особисте та великодушне, повідомив Байден. Він також провів онлайн-нараду зі своєю командою. Закликав відновити пристойність в адміністрації. У нас є обов'язки, але це водночас і привілей. Можливість фундаментального, позитивного впливу на життя інших людей. Не лише тут, але й по всьому світу. Ми маємо відновити дух цієї країни. І я закликаю кожного з вас долучитися. І це не гіпербола. Все, чого я очікую від вас – чесність та добропорядність. Команда Байдена одразу взялася до роботи. Сенат, який тепер контролюють демократи, затвердив першу кандидатуру із запропонованих Байденом на державні посади. Авріл Гейнс очолила національну розвідку. Вона стала першою жінкою, яка отримала цей портфель. Нагадаю, Байден – прихильник гендерної рівності. Камала Гарріс також стала першою віце-президенткою країни. Очікується, що в адміністрації Байдена буде рекордна кількість жінок. Американське прагнення – це те, що змусило жінок цієї країни вимагати рівних прав, а також авторів біля про права вимагати свобод, про які рідко згадували. Великий експеримент вимагає великої рішучості, волі до роботи, а згодом мудрості, щоб продовжувати вдосконалюватися. Рішучість втілювати задумане в життя бачимо в Америці сьогодні. А прес-секретарка Білого дому Джен Псакі провела перший брифінг. Зокрема, розповіла, що вже завтра Байден проведе телефонні перемовини з ключовими союзниками країни. Першим зателефонує канадському прем'єру Джастіну Трюдо. Господареві Кремля Володимиру Путіну Байден дзвонити не збирається. Також Псакі запевнила, новий президент і його адміністрація, на відміну від попередників, будуть відкритими і чесними з пресою. Хочу заявити, бо ви дали мені таку можливість. Я глибоко поважаю роль вільної та незалежної преси у нашій демократії та роль, яку відіграєте ви всі. Будуть моменти, коли ми не погоджуватимемося між собою, будуть навіть такі цілі дні. Але у нас спільна мета – надавати американському народові правдиву інформацію. Згідно з представленим раніше планом дій Байдена на перші 10 днів на посаді, сьогодні він займатиметься справами, пов'язаними з протистоянням пандемії коронавірусу. Тема завтрашнього дня – економіка. Оксана Лутоцька, Анна Боль, факти ICTV. За минулу добу в Україні маємо 5583 нові випадки інфікування на COVID-19. З них більше 170 – діти, 229 людей – медичні працівники. Побороли недугу майже 14 тисяч людей, померли 241. Найбільша кількість хворих, як завжди, у столиці. Далі йдуть Запорізька, Львівська, Харківська та Дніпропетровська області. У МОЗ вкотре радять дотримуватися усіх карантинних правил.
Отже, найбільша кількість хворих у столиці – 595, серед них переважно жінки. Наймолодшому хворому лише 2 місяці. Про це мер Віталій Кличко написав у соцмережах. Він закликав людей не нехтуватими правилами гігієни і нагадав, лише за сьогодні 19 киян померли від коронавірусу. 53 пацієнти були вшпиталені. Щоправда, одужало досить багато – понад 1800 людей. Протистояння епідемії коронавірусу цієї пори ускладнюється. Щодня додаються недужі на сезонні респіраторні вірусні інфекції. Наразі послаблювати карантин не можна в жодному регіоні, хоча кількість тих, хто одужав, таки зростає. Коронавірус уповільнюється. Тих, хто одужав, відчутно більше, ніж нових інфікованих. Зокрема, така тенденція на Миколаївщині і Херсонщині. На Донеччині лікарі так само відзначають, звернень значно менше, ніж місяць тому. Очереди уменьшили, заболеваемость ковидом, по крайней мере, у нас уменьшается. Может, это еще связано с тем, что введены все эти ограничения, введены карантинные мероприятия. Они, конечно же, помогают. Останні кілька днів менше сотні нових хворих на Рівненщині. Водночас і тести люди роблять рідше. Медики наголошують, в окремих випадках для забору біоматеріалу для проведення тестування на ковід мобільна бригада може виїхати до пацієнта додому. Але це винятки. Адже відтепер мобільні бригади замінили на спеціальні пункти у поліклініках. Прийнято рішення створити 67 пунктів, де будуть проводитися забір біоматеріалу для подальшої верифікації і здійснення діагностики COVID-19. Ці пункти будуть, як переважно більшість, розташовані в закладах первинної медико-санітарної допомоги, діятиме з метою запобігання перехресного інфікування. Харківщина отримала 14 тисяч швидких тестів на COVID-19, які сімейні лікарі використовуватимуть для встановлення діагнозу пацієнтам. Тестуватимуть не тільки хворих із симптомами коронавірусу, а й усіх, хто матиме ознаки респіраторних інфекцій. Ці пацієнти обстежуються в першу чергу. Якщо швидкий тест дає позитивний результат, таким пацієнтам вже проводиться ПЦР-дослідження. І це є привідом для зменшення кількості ПЦР-дослідження. Хоч менше є хворих на ковід, та щодня додаються недужі на сезонні респіраторно-вірусні інфекції. Мікс застуди, ГРВІ чи грипу і коронавірусу особливо небезпечний, кажуть імунологи. Можливе ли наслоєння двох захворювань? Так, можливе. Ми називаємо це суперінфекцією, і тоді одне захворювання може відтягувати. У лікарнях Дніпра менше нових інфікованих коронавірусом. Та частіше лікарям доводиться надавати допомогу пацієнтам, які проходять реабілітацію після хвороби. Ускладнення коронавірусної інфекції буває крайне тяжким. Ми бачимо, що реабілітація хворих, які переболіли в тяжкій формі, проходить длительно. На Хмельниччині після того, як за добу був зафіксований усього один випадок інфікування COVID-19, статистика знову поповзла до гори. Сьогодні вже 165 нових недужих. Від МОЗу регіон отримав понад 2000 швидких тестів на антиген до COVID. За оцінками Міністерства охорони здоров'я, до послаблення карантину Україна поки не готова. Марина Мазурок, Факти, ICTV. Вже понад 97 мільйонів людей у світі підхопили коронавірус. Планета переживає другу хвилю пандемії. У країнах триває вакцинація, переважно перевіреними на безпечність та ефективність вакцинами компаній Pfizer і BioNTech, Moderna та AstraZeneca. Росіяни ж тим часом усіляко просувають свій продукт – супутник-5. Нагадаю, наразі цей препарат не отримав міжнародної сертифікації. Тож росіяни підкуповують дешевизною і, принаймні поки, продають вакцину країнам, чиї лідери симпатизують Путіну або залежні від нього. Сьогодні застосування вакцини схвалила Угорщина. Тамтешній прем'єр Віктор Орбан та міністр закордонних справ Петер Сіярто часто публічно підтримують зовнішню політику Кремля. Раніше «Спутник» замовила Сербія. Тим часом результати приносять ці карантинні обмеження. У Німеччині, яка закрилася на жорсткий локдаун, кількість нових інфікувань цього тижня помітно скоротилася. Вона найнижча за останні 3 місяці. Нагадаю, напередодні країна продовжила карантин до середини лютого. Звільнилася епідемія у Швеції, але там теж продовжили обмеження. Йдеться про вимогу, щоб учні та студенти навчалися, а державні службовці працювали дистанційно. А от Португалія через зростання кількості хворих створює нові лікарняні ліжка. Польовий шпиталь обладнали в університеті Лісабона.
Серйозні ситуації, очевидно, сьогодні у нас понад 14 тисяч випадків нових захворювань, більше 200 смертей. У нас є Національна служба охорони здоров'я, яка задіяла усі ресурси. Загальна кількість позитивних тестів на коронавірус дуже висока і досить багато хворих на новий штам коронавірусу. Окупанти за минулу добу двічі порушили тишу на Донбасі. Один український військовий поранений. Бойовики обстріляли з великокаліберного кулемета та снайперської зброї район Старогнатівки. Саме там і було поранено бійця української армії. Нині він під наглядом медиків. Вчора ж зону ООС відвідала голова ОБСЄ Ан Лінде. Разом із міністром закордонних справ Дмитром Кулебою вони проінспектували КП у Золотому. Це один із пунктів пропуску, роботу якого окупанти блокують ще з листопада минулого року. Тож група дипломатів, котре звернулася до російської влади із закликом всіляко сприяти відновленню роботи КП і миру на сході України в цілому. На Міністерство закордонних справ України засудило рішення Москви передати полонених приватній особі Віктору Медведчуку. Дипломати зазначили, це грубе порушення механізмів вирішення гуманітарних питань і удар по нормандському формату. Попередньо відомо, що 9 осіб невідомих перевезли з окупованих територій Донбасу до Ростова. Згодом через Білорусь обіцяють доправити до Києва. Українська делегація у тристоронній контактній групі назвала такі дії аморальними. Понад 100 загиблих, 4 сотні поранених і чимало зниклих безвісти, яких і досі шукають в Україні. Сьогодні вшановують оборонців Донецького литовища кіборгів. Бої за аеропорт училися майже 10 місяців. Найважчі та найкривавіші битви припали саме на період з 16 по 21 січня. Наші вояки були в облозі, а бойовики, скориставшись черговим перемир'ям, пішли в атаку і гатили з артилерії. Проте кіборги не здалися. Донецький аеропорт мав стратегічне значення. Він стояв на підступах до шахтарської столиці. Попри всі намагання, ворог так і не зміг вибити звідти українських захисників. Терористи просто двічі підірвали термінали і уламки стін поховали під собою десятки солдатів. Багато вояків, які пережили ці бої, і дотепер боронять Україну на передовій. Протистояння за Донецьке Литовище вони називають справжнім пеклом. Коли заходиш на взльотку, на цю, і от ощущение, как будто, даже не скажу вам, как вот берешь вот щебенку по металлу сыпешь, это все пули было. Ну, то есть, ну, грязность такая, ну, вот, коллектив, ну, ты не осознаешь этого, ты не видишь в броне, ты просто едешь, ну, цок-цок-цок-цок-цок, ну, по тебе стреляют, ты как коробочка двигаешься. Там постоянно бои, как, они постоянно лезли. А они ж не думали, что стільки патріоти піднімуться. У нас батальон тоді був процентів, та я не знаю, процентів десь під 80 добровольців. То есть, ми знали, куди ми йдемо. І були хлопці молоді, і по 19, і по 20. Ми знали, що це треба комусь було робити. Ви себе не вважаєте кіпером? Я звична людина. Я робив свою роботу так, як вважав нужним. Європарламент ухвалив дві резолюції, в яких засудив агресивну політику Росії. У документах йдеться, Європарламент занепокоєний тим, що великі частини України та Грузії окуповані Російською Федерацією. Євродепутати стурбовані присутністю військ Російської Федерації у Молдові, а також тим, що Росія продовжує дестабілізувати мир і безпеку в регіоні. В резолюції також підтверджується відданість незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України та всіх інших країн Східного партнерства. Уряд звільнив заступника міністра з питань стратегічних галузей промисловості Віталія Немілостивого. Напередодні чиновник був за кермом на підпитку. Коли його зупинили патрульні, чоловік відмовився складати протокол, намагався віддати правоохоронцям ключі та піти. Почалась штовханина. Немілостивий нагадував, що він заступник міністра. Втім, поліція на тиск не відреагувала, та і прем'єр Денис Шмигаль заявив, недоторканих в уряді нема. Аби звільнити Немілостивого, рано вранці скликали позачергове засідання. Глава уряду наголосив, посада у Кабміні не привілей, а перш за все відповідальність перед людьми та країною. На Харківщині у селян відібрали землю. Жертвами шахраїв стала майже сотня людей у кількох населених пунктах Борівського району. Люди не здавали паїв в оренду, а самі обробляли свої ділянки, як раптом дізналися, їхня земля вже в оренді у фермера, якого вони й в очі не бачили. Постраждалі написали звернення до поліції, дали правоохоронцям 10 днів на вирішення питання. Якщо їхні землі не повернуть, виходитимуть на пікети. По
Пан Юрій на ногах з четвертої ранку. Нагодувати худобу, подоїти, почистити, а тільки корів із телятами. В нього 10 голів, роботи на цілий день. Мініферма, жартує селянин, тільки зарплату не платять. Харчується з власного господарства, а гроші отримує завдяки землі, яка дісталася від діда. Ми вирощуємо там культури ячмінь, сіємо і спарцет, продаємо на комхудобі і за ці гроші ми тут живемо. На початку січня селянин дізнався, розпоряджатися своєю землею більше не може. Його пай тепер в оренді у фермера, якого він ні разу не бачив. І таких, як Юрій, майже сотня. Не тільки в Гороховатці, а й в сусідніх селах у людей відібрали 700 гектарів. Свої паї люди обробляли самотужки. З землі харчувалися, купували на зиму дрова, худобі, сіно. Тепер через дії шахраїв лишилися заробітку. І для більшості селян це був єдиний дохід. Селяни в розпачі. На документах, які вдалося знайти в реєстрі, поруч з їхніми прізвищами підроблені підписи. Жоден із них, кажуть, не був у нотаріуса і землю нікому не передавав. Більше того, паї восени засіяли озимими. І виходить, що влітку їхній урожай збиратимуть чужі люди. Це якась бандитська преступна групіровка. Зо мною ніхто не підписував, хоча б розмову якусь зо мною вели. Там, давай заключимо, давай те. Ніхто нікого нічого не бачив і не знає. Фірма, яка вказана як орендар, фермерське господарство «Агроземля», зареєстрована в Дворічанському районі 2019-го. А її керівник Євген Кубраков мешкає в Полтаві. На телефонний дзвінок відповів чоловік, який представився помічником Кубракова – Олександр Кулібаба. Запевняє, в цій ситуації вони також жертви. Ми купляли фермерське господарство разом з договорами оренди землі. Тільки люди нам розказували, що у них немає коштів на те, щоб провести реєстраційні дії, дешевше трошки продавали. А ми викупили, а потім подали на реєстрацію. Виникла дана ситуація. А фермерське господарство як називалося? Агроземля, воно так і називалося. Ви намагалися з ними зв'язатися? Вони якось пояснюють? Ну, вони ваші... Є вище керівництво, яке... Там зв'язується, шукає. Шукає фермерів і поліція. За зверненнями громадян відкрито кримінальне провадження за статтею «Шахрайство». Про земельну аферу люди поскаржились і в облдержадміністрацію. Там скликали термінову нараду. Міністерство юстиції, безпосередньо Східне міжрегіональне управління юстиції, зараз відпрацює з громадянами звернення до Міністерства юстиції, скаргу, для того, щоб скасувати державну реєстрацію, яка була проведена, ну, як ми вважаємо, з порушеннями. Як тільки реєстрацію скасують, землі повернуться селянам. Далі справа за поліцією. Вони мають розплутати клубок і покарати аферистів, кажуть в ОДА. Селяни ж твердять, якщо упродовж 10 днів справа не зрушить з місця, перекриють трасу, бо за свою землю готові стояти до останнього. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV». На зміну тріскучим морозам прийшла відлига. До 9 тепла на Закарпатті. Сніг різко танутиме. Синоптики прогнозують сильний туман. А у горах – небезпеку сходження снігових лавин. До 5 тепла в день на Прикарпатті, подекуди визирне сонце. А на дорогах збережеться ожеледиця першого рівня небезпеки. Водночас надзвичайники передають штормове попередження, зокрема для гірських районів. На Рівненщині стовпчик термометра опустився до мінус 1 градуса. В області сніжить, тож дорожники все ще змушені працювати у посиленому режимі. Вночі в області працювало майже 80 одиниць техніки. Головні магістралі розчищали від мокрого снігу, аби дороги не вкрилися ожеледицею. На зиму морозні сніжні зими приходить період відлигів. Цей період хочеться звернутися до водіїв. Середньодобова температура мінімальна, є ризик утворення ожеледі. Слід подбати про свою безпеку і бути уважним за кермом. Сотні людей евакуювали у Британії через повінь. Загалом йдеться про мешканців 2000 будинків. Затопило частину Англії на північ Уельсу. Місцеві річки вийшли з берегів після рясних злив, які приніс із собою шторм Крістоф. Агентство з питань довкілля попередило, багато інших річок у регіоні перебувають на небезпечно високому рівні, тож можливі нові підтоплення. Синоптики знову прогнозують дощі та сніг. Ну, а британська поліція опановує новітні технології. Правоохоронці все більше отримують електрошокерів, тазерів, а тренуються їх використовувати у віртуальній реальності. Сценарії різні. В одних порушники виконують вказівки, в інших, навпаки, агресивні. Екзаменатори оцінюють і психологічну готовність поліцейських. Це, до речі, хороший приклад для наших поліцейських, які готуються незабаром теж активно застосовувати електрошокери.
Британська поліція дедалі більше використовує дистанційні електрошокери «Тазер». Ця нелетальна зброя стріляє двома гарпунами і через електроди вражає порушника 50 тисячами вольт. Людину знерухомлюють больовим шоком, при цьому вона дихає. Для того, щоб правоохоронці краще були підготовлені до надзвичайних ситуацій, для них провели тренування у віртуальній реальності. За цією новою технологією поліції легше виконувати свої обов'язки. Але правоохоронців навчають протягом коротких занять, як фізично використати його. А от практик, коли саме варто прийняти рішення про застосування зброї, фактично немає. Віртуальна реальність прибирає цей пробіл. Цю технологію застосовують приватні компанії. І ось нарешті й поліція. Поліцейські вдягають шоломи, в них вони можуть вільно ходити приміщенням, і це фіксує комп'ютер. На екран виводять ситуацію з потенційним порушником. Правоохоронець має затримати підозрюваного. Стій, не рухайся, я поліцейський з тазером. Покажи руки, щоб я їх бачив. Відійди в бік стіни. У відеошоломі підозрюваний виконує команди правоохоронця. Відповідно, використовувати електрошокер не потрібно. У цьому випадку затриманий не проявляє агресії, а в іншому сценарії безпека поліцейського під загрозою. Поклади ніж. Я сказала, поклади ніж. Не підходь. Але підозрюваний небезпечно наближається, і поліцейська вирішує використати електрошокер. Такі віртуальні тренування потрібні, бо під час захоплення Капітолію демонстранти використали проти поліцейської її ж електрошокер. Поліцейські нам розповіли, тренування проходять лише в тирах. Ми даємо нові можливості, наприклад, на залізничній станції. Інакше правоохоронцям довелося б закрити вокзал і не пускати пасажирів. У нас багато віртуальних локацій для тренувань. А ще віртуальна реальність дозволяє тренувати захоплення злочинців із вогнепальною зброєю. Кидай пістолет, негайно! Британська поліція до традиційного екіпірування і зброї вже закупила 8 тисяч електрошокерів. Анна Боль, Андрій Гетьман, «Факти», ICTV. Вже у 8:01 і той самий космічний корабель компанії Ілона Маска SpaceX доставив на орбіту вантаж і повернувся на Землю. Напередодні носій Falcon 9 запустив чергову 17-ту партію супутників Starlink, необхідних для створення задуманої Маском глобальної інтернет-мережі. Багатоступінчаста ракета стартувала з космічного центру Кеннеді у Флориді і вже незабаром після запуску приземлилась на безпілотну платформу в Атлантичному океані. В погоні за хорошим настроєм і трішки авантюри. Тільки но рік починається, одразу ж хочеться знати, а що тебе чекає далі? Хтось прислухається до астрологів, але можна і без спеціалістів із пророцтва обійтися. Сьогодні чимало магазинів, кав'ярень, ресторанів влаштовують для відвідувачів свій атракціон передбачень. І креативних ідей вистачає. Їх ховають у шоколад, печиво, бо просто дають якусь фішку, котру треба відкрити. Факти спробували з'ясувати, хто їх читає, хто в них вірить і хто віщує для нас майбутнє. Не відходячи від каси, покупці рахують решту і читають передбачення. Оце передбачення – це просто як така приємна ложка меду у бочці з дьогтем. Тримайтеся світлого боку. Не забудьте про подарунок для себе. Передбачення в чеках читають майже всі. Філософські, переважно позитивні. Ці кілька рядків хай хоч на хвилинку, але додають настрою. Хтось вірить і навіть запам'ятовує ці нехитрі пророкування. Я в них взагалі не дуже вірю, але так ради розвлечення, да, звертаю увагу. Іноді совпадає. Але не чеками єдиними. У цій шоколадній майстерні передбачення додають як бонус до кожної цукерки, горнятка кави чи чаю. Як ось, наприклад, це. Діти наполегливо, впевнено і всі переваги будуть на вашому боці. Складають побажання всім колективам, черпають натхнення із життєвих ситуацій. Але побажання чи передбачення завжди позитивні. Клієнтам від того стає ще приємніше повертатися. Обов'язково читають одразу. Навіть якщо вони з таким не дуже веселим настроєм до нас заходять, п'ють каву і шоколад, у них вже настрій піднімається. Коли їм ще в кінці видається побажання, всі діти полюбляють побажання, беруть по два, по три, приходять до нас знову, за третім, за четвертим. У час карантину, коли не можна спокійно посидіти і випити кави, передбачення особливо зігрівають. Прочитайте, будь ласка, бо не дуже добре бачу. Вас шукають приємні пригоди. Боже, як добре, дуже вам дякую. У тренді також печиво з передбаченнями. Корені в нього японські, а от популярними їх зробили американці. Таке печиво часто додають як бонус в мережах східної кухні, а ще його можна спекти самому або купити в магазині. І тоді щодня гарантовано отримаєте невеличку порцію позитиву. Оксана Михайлова, Владислав Пустовіт та Володимир Коваленко. Факти ICTV. Бажаю усім лише життєстверних передбачень. Наступні факти дивіться о 15:45. На все добре.